16, 17, 19, 21, 2 по 21, 42. Це вже пораховані та скручені дерев'яні опори, які триматимуть майбутні дерева, щоб ті росли рівно вгору та витримали тутешні вітри. Допомогли із цим більше десятка львів'ян з різних районів міста. Просто хорошу справу зробити, чесно кажучи, для міста, для населення Сихова наразі, бо я сам з Наукової. Краще, ніж вдома сидіти. Навіть дощ не злякав вас. Ні. А що це дощ? Це саме дощ. Я кожного дня їжджу сюди на роботу, трамваї. Мені захотілося, щоб було красивіше. Це ж все одно приємно дивитися на те, як росте зелена травичка, гарні дерева. Це естетичне задоволення на кожен день. Інститут просторового розвитку розробив детальний план озеленення Сихівської трамвайної колії. На всьому відтинку має рости близько 300 дерев. Оскільки в бюджеті грошей на все одразу немає, організатори висадки вирішили закупити першу частину зелені. Із небайдужими львів'янами зібрали 75 тисяч гривень. Закупили платани, модрини, сосни чорні, болотні дуби та одне тюльпанове дерево – ліліодендрон. Там, де от та частина ширша, там є більше дерева, які би тут створювали таку, по-перше, і були б помітні, тому що тут дуже великі простори, і давали би, скажімо так, тінь. А інші дерева – це є кулясті платани, які от загалом вони є такою фоновою, будуть фоновим озелененням. Коли копали лунки, виявили глинястий ґрунт, а не чорнозем. Через це навіть довелося замінити чорні сосни на модрини, а для посадки готували спеціальний субстрат. Там є керамзит, і в переміжку зараз будемо давати родючий ґрунт разом з цією землею, яка тут була, щоб добре прийнялося. Проєкт спільного міського озеленення цього року подали на конкурс Лейпцизької хартії. Якщо проєкт переможе, отримає 10 тисяч євро. А це додаткові 280 дерев вздовж трамвайної колії. Віталій Кубліков, Ірина Панчишин, Володимир Квятковський. Західнет новини.